центральна плита, вона називається «Магдебурзьке право», якщо ми пройдемо далі, врядуємо разом. Чому так? Тому що з давніх давен, ще з 1500-600-х років, саме три села, які були на нашій території, мали ось це Магдебурзьке право. Це були села Черчі, Збриж і Чемерівці. Ну і тому якби логічно, що центральна плита Магдебурзьке право об'єднала навколо себе усі села. Росли старі клени, горіхи, люди просто собі ходили, збираючи ці горіхи, і такої якби зони відпочинку тут не було. Було багато нарікань, навіщо вирізати зелені насадження, але коли люди побачили, що ми їх оновили, осучаснили, тут є зона Wi-Fi, тут зручно відпочивати, очікувати когось, зустрічатися. Тому якби ідея оновлення скверів прижилася, і в майбутньому ми плануємо ось так рухатися в цьому напрямку до завершення цієї центральної частини і переключитися уже на прилеглі території.